Петр. Приступаю до водоспад. Як прийняв мене? Враховуючи активне застосування наших підрозділів в зонах проведення бойових дій, ми знаходимо можливість під час відновлення проводити заходи щодо підготовки наших підрозділів. Як правило, відпрацьовуємо елементи, які безпосередньо пов'язані з виконанням бойових завдань. Перш за все, це перетин лінії зіткнення сторін, форсування водних перешкод, річок або інших водоймищ, подолання міновибухових загороджень, проходження безпосередньо переднього краю противника, дії в міській забудові, штурмові дії на населені пункти або ж на взводні опорні пункти противника з метою їх захоплення, знищення, зачистки або тимчасового утримання. Тіло є ззаді, нема? На цих навчаннях ми застосували досвід, який був набутий цим підрозділом під час виконання бойового завдання, плюс ті сценарії і пропозиції, які запропонувало керівництво навчань, дали врешті-решт результат, що показав спроможність цього підрозділу в подальшому виконувати завдання за призначенням, враховуючи ті аспекти, які зараз відбуваються на фронті. Нема межі нашого бойового вдосконалення. Постійне тренування, постійне вивчення нових способів тактики і дій приводить наші підрозділи врешті-решт до успіху і до успішного виконання бойових завдань. Гурман, у нас 300 по кальовці. Територія зачищена, ждемо союзні війська. Як мене прийняв? Прийом.